Далі поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема, що зараз відбувається на Лиманокуп'янському напрямку. Для цього долучаємо до нашого ефіру помічника начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку і слава Україні. Героям слава. Пане Іване, раніше ми з вами говорили в ефірах про те, що в росіян був такий умовний дедлайн щодо інтенсивності своїх дій на фронті. Це вибори президента Путіна, аби показати, що є щось в них там, якісь переваги, перемоги, на їхню думку. Скажіть, будь ласка, зараз, як ви оцінюєте інтенсивність боїв в зоні відповідальності вашої бригади? Як все змінилося і чи змінилося щось? Ну, якщо взагалі розглядати останній місяць, то початок місяця був дійсно інтенсивний. Ворог активно здійснював свої атаки як на Лиманському, так і на Куп'янському напрямку, але потім сили в нього все ж таки скінчились. І протягом буквально останнього тижня активних дій, особливо на Куп'янському напрямку, ворог не вів. Там іноді не було атак взагалі, іноді було 2-3. Але буквально вчора ворог знову активізувався, при тому досить суттєво. Протягом минулої доби на Лиманокуп'янському напрямку ворог здійснив 24 атаки. Усі атаки ворога були відбиті, з них 10 атак було здійснено на Куп'янському напрямку поблизу населеного пункту Синківка і 14 на Лиманському напрямку. Також ворог суттєво активізувався і у використанні своєї артилерії. 808 снарядів було випущено ворогом по прикордонним населеним пунктам і по позиціям сил оборони на лінії зіткнення. Пане Іване, а ці атаки – це здебільшого піхота чи використовують зараз і важку техніку росіяни? Якщо говорити про минулу добу, то у нас було досить несприятливі погодні умови для того, щоб активно використовувати бронетехніку, тому переважна більшість цих штурмових дій ворог здійснював в пішому порядку, техніку практично не використовував. Але сьогодні, я так думаю, що сприятливі умови вже будуть, і ворог знову буде використовувати ці свої штурмові дії, але вже з використанням техніки.